Адміністрація кримінально-виконавчої служби повідомила про упередження протестів, які готувалися в Олексіївській колонії номер 25 у Харкові. Юристи Харківської правозахисної групи стверджують, бунту не було, засуджених катували. Це тема дня на Суспільному Харків. Я Роман Кривко, мої співрозмовники – адвокат, представник Харківської правозахисної групи Геннадій Токарев та координаторка регіональної мережі правової допомоги з питань ВІЛ СНІД Айгуль Муканова. Вітаю вас. Доброго вечора. 8 січня на своїй сторінці у Фейсбуці адміністрація кримінально-виконавчої служби заявила про те, що в Олексіївській виправній колонії засуджені готували протиправні дії. Був опір обшуку. Ось це повідомлення, ми можемо його бачити. Пане Геннадію, чи вдалося вам потрапити до колонії протягом останнього тижня? Ні, ми не потрапили до колонії ні у складі моніторингової групи, разом з помічником народного депутата України. І був ще один помічник народного депутата України з міста Києва. А саме цей статус дозволяє зайти? Так, да, відповідно до кримінально-виконавчого кодексу, статті 24, тобто там немає жодних обмежень. І не потрапили декілька разів в цю колонію і адвокати, які хотіли зустрітися з особами, ну, з числа оцих, які звернулися по праву допомогу, це було і сьогодні. Це було 9-го, це було 11-го, це було 13-го. Пані Айгуль, я знаю, ви теж робили спроби зайти з журналістами так, до колонії 25-ї. Який ваш результат відвідин? Так, я як член спостережної комісії можу заходити до колонії у супроводженні двох журналістів та трьох медичних працівників. У цей раз зі мною було два журналиста. Але ми 2 години почекали. Першу годину ми чекали там в приміщенні. На 2-ту годину нас попросили вийти на вулиці взагалі. І без будь-яких таких розумних пояснень. Ну, у кінці нам сказали, що там вже перевищена квота людей, які знаходяться у колонії. Тому там то 6, то 8, кожного разу різні цифри. І ми так і не потрапили до колонії. Пане Геннадію, а от як мотивували відмову вам? Наскільки вона була, на вашу думку, ну, скажімо так, зрозумілою? Відмова зайти до колонії? Ну, як адвокат, я оперую фактами. 9 січня... Коли нас не пускали в першу нашу спробу, то мотивували це тим, що в колонії вже перебувають представники уповноваженого, і тому внаслідок цих особливих умов в колонії не вистачає персоналу для супроводження, для забезпечення нашої безпеки. Це схожа мотивація, я так розумію. Так, але ж сказали, коли, і це було під запис журналістами, ну, Влад Сидоренко з Києва, що коли вони вийдуть з колонії, то, звичайно, ми вас запустимо до колонії. Ми виждали, пішли пообідали, і десь, ну, там, о 16-й, я не пам'ятаю вже, після того, як всі вийшли, ці представники, всі, хто був, і ми попросили, ну, ми, помічники народного депутата, народних депутатів, точніше, попросили зайти. І вже жодної мотивації не було. Нам сказали, що ніхто нас не пустить, бо це розпорядження керівника міжрегіонального управління, ну, зі слів, так. І вже представники адміністрації не вийшли, хоча ми їх ждали, так ніхто і не вийшов. Ну, той, хто мав вийти до помічників народних депутатів. Що хотіли з'ясувати? Ну, відбулася подія 8 січня, інформацію, про яку ви щойно надали, ну, показали на екрані. І, власне, коли ми були там 3 січня і нас туди запустили у складі помічника консультанта народного депутата і 2 журналістів, то багато засуджених поскаржилися, і письмово поскаржилися, і усно на дії адміністрації. Ну, скажімо так, в тому числі і на катування, як на найбільш ганебне явище. Поскаржилися, усно повідомили? Ні, чи вони заяви, вони написали заяви, да. І дуже багато засуджених хотіли ще це зробити. І ми, власне, перенесли на після свят, тому що там багато свят було, ми збиралися приїхати. І, звичайно, це знала адміністрація установи. І я вважаю, що саме оці події, які відбулися 8 січня, а саме так званий загальний обшук, тут же написано
про це. Так, три телефони знайшли та інше, наскільки я пам'ятаю з повідомлення. Ну, ведення там, ну, спецпідрозділу, скажімо так, спецпризначенців ГШР, воно було саме... Це група швидкого реагування. Саме було для того, щоб ввести цей режим особливих умов і щоб засуджені далі не могли скаржитися. Тому що чому ви не згодні з цим повідомленням, що готувався такий протест і протиправні дії? Ну, тому що протиправні дії, як і будь-які дії, мають бути якимось чином об'єктивовані. Ну, тобто, якщо б тут було написано, що ж саме відбувалося в колонії, ну... Ну, тут опір обшуку, якщо так резюмувати... Це, опір обшуку був вже після введення, це ж саме ГШР, тут написано про це чи ні, саме група швидкого реагування проводила цей так званий обшук, загальний обшук. Загальний обшук проводився, ну, всі засуджені, які були залучені до цього обшуку, вони кажуть про те, що це було вночі, ну, тобто десь з 3 до 4 ранку. Адміністрація ДКВС стверджує, що це було після підйому. І це центральне місце щодо законності. Який може бути законний обшук, законні вимоги вночі? Ви розумієте, неможливо сплячих обшукувати. Засуджений Сергій Ларін 9 січня вийшов після відбуття покарання. У 25-й колонії він пробув місяць. За його словами, з усіх, до кого застосовували наручники, взяли однакові пояснювальні про опір обшуку. На брифінгу журналістам він сказав. Пропоную подивитися. Да, я, ну, так в житті получилося, що я попав в місця. Так, так у житті сталося, що я потрапив у місця позбавлення волі. Але те, що робить адміністрація там, це, як на мене, вони мають сидіти у в'язниці. Це справжні злочинці. Я должен був, по ідеї, освободитися 8-го числа. Я мав звільнитися 8-го числа. Оскільки папірець не прийшов, 8-го о 3-й годині ночі до нас увірвалися спецпризначенці. Всі в обмундируванні. Бронежилети, маски, налокітники, наколінники, палиці, щити. Я спав. Мене розбудили, говорять, ти куди? Я шкарпетки вдягати. Ні. Мене у трусах витягли і кинули у штаб. І так усіх тих, хто ходив до правозахисних груп і писав заяви про факти насилля і побиття. Притягли нас до штабу, оголеними витягли через локальний сектор. По вулиці нас несли роздягненими, кинули. В нас руки за спиною у кайданках. А тепер, кажуть, поповзли на четвертий поверх на пузі. Пролежали ми 9 годин обличчям у холодну підлогу. Пане Геннадію, Сергієм Ларіним називалися і інші речі, які, можна говорити, є катуванням. Але він уже говорив не про себе, а про інших засуджених. Ви, наскільки я знаю, теж знайомі з фактами, які можна трактувати як катування. Будь ласка, скажіть, що вам відомо? Ну, знов таки, це відомо зі слів тих засуджених, з якими ми зустрілися 3 січня. Це, ну, жахливі історії щодо запалення газети або бумаги на людині живцем. Це гвалтування за допомогою палець або якихось там ще інших предметів. Це гумові палець. Ну, гумові або просто дерев'яні палки. Ну, це прив'язування особи до засудженого до лавки на тиждень, після чого вона, ну, стала просто загнівати, тіло стало загнівати. Це маєте на увазі випадок, коли скотчем замотували людину, про це я говорив Сергій Ларін. Я зустрічався з цим засудженим, його перевели до 43-ї колонії, ну, те, що він підтвердив, то підтвердив. Він був серед тих, кого виводили, ну, щойно про це розказував Ларін, серед тих, кого провели через цю процедуру 8-го вночі, так званого обшуку. Вони мали обшуку. Повсти на декілька поверхів, ми в це вам навіть. Так, так. Ну і серед них теж і цей мій інший засуджений сказав, що були, ну, більшість, неважливо посчитати, розумієте, вночі порахувати, хто там був саме, але всі ті або майже всі ті, хто був,
хто був, приходив до нас поскаржитись 3 січня, там були. Що говорять засуджені? Хто вчиняв подібні дії? Працівники колонії чи хтось із засуджених інших? Вони, засуджені, кажуть, що робили це і працівники колонії, там, зокрема, працівники оперативного підрозділу. Це робили і інші засуджені за вказівкою, за наказом, знов-таки, персоналу колонії, так звані помічники адміністрації. Вони називали і прізвища керівників, які зараз переведені там, чи якимось чином не працюють. Ті ж самі прізвища називали. Ну, я не знаю, наскільки правильно, що саме одні і ті ж особи. Я думаю, вони будуть фігурувати у всіх протоколах. А зібрані письмові заяви засуджених стосовно цих фактів? Так, вони письмові. Вони не побоялися вперше за багато років існування колонії написати заяви під час відбування покарання, а не після. 10 січня ми зробили спробу зв'язатися з колонією і запитати, чому не допускають правозахисників, яка там ситуація. В черговій частині, куди ми телефонували, нам відмовили у коментарі, сказали, телефонуйте начальнику, але номера нам не дали. Але ми телефонували до Києва, до Кримінально-виконавчої служби України і погодився телефоном дати коментар начальник управління Державної кримінально-виконавчої служби України Олексій Бондаренко. 10 січня він прокоментував ситуацію так. Того протесту, який ми мали отримати по інформації, повинні були масові протести, нанесення собічного ушкоджень, показово під на камеру і так далі, перешкоджання виконання працівниками обов'язків, невиконання вимог розпорядку дня, не вихід до їдальні і так далі. Вони були попереджені. 22 засуджені, які чинили супротив. Інші супротив не чинили. Фізична сила не полягає в тому, що їх там били ногами, руками. Вони чинили супротив, їх було застосовано загін руки за спину. Також надівання наручників та ізолювання відповідні приміщення чергової частини. Наразі ситуація повністю контрольована. Окремі особи, які там впливали і намагалися впливати, вони переведені до інших установ Харківської області. Наразі у нас введено посилений варіант ще. Також здійснюється там патрулювання декількими додатковими силами, порядка 10-20 осіб. Установа повністю під контролем. Все спокійно. Звичайно, під час всіх таких протестів і так далі, засуджені на щось скаржаться, щоб до себе привернути увагу. Це в першу чергу на умови тримання та медичне обслуговування. Це найкращі умови, мабуть, в Європі. Ці установи створені, тому на умови тримання вони не могли скаржитися. Деякі були скарги на медицину, додатково залучені представники нашого центру охорони здоров'я. Були особи, які зверталися. Глобальних, в принципі, скарг не було. Пане Гададію, ваш коментар щодо почутого. Ну, там дуже багато сказано, я вже про все не зможу сказати, але щодо медицини, краще скаже Айгуль, але одна особа втратила свідомість прямо на прийомі, тому що він, коли став пригадувати, що з ним робили, він в нього стався напад. Інший, ну, я зразу побачив особу, яка ледь ходить, в нього ВІЛ і гепатит. І він сказав, мені сказали, ну, лікар сказав, що не буде лікувати, тому що йому до звільнення там дуже короткий час. А от ще Олексій Бондаренко сказав про переведення тих осіб, які, за його словами, намагалися впливати до інших установ Харківської області. Що це за практика така? Практика така існує. Вони таким чином, це може бути пояснено тією причиною, щоб не було дестабілізована обстановка, щоб ці особи, які там порушують або підбурюють інших, вони були переведені. А можна таким чином приховати факти нанесення тілесних ушкоджень? Звичайно, вони ж сходять. І коли розвозять, він сказав, що не було тілесних, я бачив їх на власні очі. Опіки, як можна їх було завдати до
До нашого приїзду, якщо вони про восьмика. І останнє з цього коментаря, 22 особи... Я уточню, застосованого загинув руки за спину, сказав Олексій Бондаренко. Так, і надягання наручників та ізолювання. Тут він, 22 так. особи. Так от до нас на прийомі, записалося більше, але прийшло, але ми відібрали заяви саме у такій кількості. Можливо, 21, там один був неписьменний. Ви розумієте, яке точне співпадання кількості осіб? Пані Ігуль, ще Олексій Бондаренко говорив, що потім цих людей оглянули, там стосовно їхнього здоров'я і так далі, подивилися. І хотілося б ваш коментар стосовно цього медичного аспекту, того, що трапилося. Мені дуже дивно, що після реформи системи, коли медика вивели від підпорядкування цієї пенсіонерної служби системи, да. А що це означає, як це вивели з підпорядкування? Вони зараз не підпорядковуються цій кримінально-виконавчій службі. Да. Вони зараз окрема система, вони під Міністерством юстиції, але вони як більш незалежні. Я ще раз тоді уточню, а яка мета цього, якщо це десь пояснено було? От саме для таких випадків теж, щоб коли які зловживання з боку адміністрації і проблеми з наданням медичної допомоги чи проблеми з тілесними ушкодженнями, щоб їх могли фіксувати, щоб саме медична допомога, щоб медичні працівники не були зацікавлені у тому, щоб закрити на це очі. Це спрацьовує? От зараз я дивлюсь, що ні, воно зовсім не спрацювало. Більш того, медичний працівник колонії, який стояв з нами біля дверей цієї колонії, він нам пояснював, що там нічого не було. Вони повинні фіксувати, а вони навпаки, вони говорять, що все добре, прикривають. Коли я його спитала, добре, ви вважаєте, що нічого не було, ніяких проблем, ніяких катувань, жорстокого поводження не було, тоді покажіть документи, покажіть людей, ми розвернемося і підемо. Він тоді замовк. Він нічого не мав відповісти мені на це. Пане Геннадію, а у вас є якісь докази того, що нанесено тілесні ушкодження? Можливо, хтось щось тоді, в ті часи, коли вам вдалося зайти до колонії, показував якісь сліди залишені і так далі? Оскільки далі якраз ми про це будемо говорити, про факти нанесення тілесних ушкоджень. У нас лише є окремі фотографії, які не можуть слугувати таким офіційним доказом, але я знаю, що працювали вже з 9 січня група, скажімо, із представників уповноваженого з прав людини. Згодом 11-го там вже були працівники обласної прокуратури, Державного бюро розслідувань. І я знаю, що заводили вже судово-медичних експертів, і ці докази будуть зібрані. Але я хочу сказати, що якщо вже пан Бондаренко і інші представники адміністрації кажуть про законність цих дій і про дійсне існування, то перше, що в результаті цього обшуку знайшли 3 мобільні телефони. Я не думаю, що це дотягує до причин. Там написано та інше. Що вони не коментують? Я запитував Олексія Бондаренка, він не сказав. А інше, головне, що в установах встановлені вже давним-давно камери відеоспостереження, так звані технічні засоби контролю, і є або мають бути камери нагрудні, індивідуальні, я забув цей термін, відеореєстратори. Не працювали вже офіційно камери. Я, щоб вони хотіли довести правильність, правомірність заходів, хоча б в одного представника колонії була б запис, і всі проблеми були б вирішені з цим питанням. За словами Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини Людмили Денисової, моніторингова група завершила перевірку колонії номер 25. Представник Уповноваженого з дотримання прав людини в місцях несвободи Олександр Гатіятулін сказав. Дивимося відео. Каталізатором подій, зі слів засуджених, які сталися 8 січня, стали саме катування одного з засуджених, якому були завдані опіки в області сідниць та анального отвору. Зазначені ушкодження були зафіксовані в медичній документації лише після втручання Офісу омбудсмана. По всім зафіксованим фактам
порушення прав засуджених, уповноважена передасть інформацію до правоохоронних органів для подальшого розслідування. І ця справа знаходиться на її особистому контролі. От наскільки заявлене є серйозною доказовою базою, щоб довести можливі катування у 25-й колонії Харкова? Ну, от те, що були зафіксовані тілесні ушкодження, це вже, звичайно, так звані фізичні докази застосування якогось насильства. Вони можуть використані бути під час розслідування, під час судового розгляду, так? Якщо буде судова медична експертиза. Я думаю, що вона буде, і ці опіки, про які я казав, і про які щойно казав керівник НПМ, вони такого роду, що вони будуть ще тривалий час у нього, тому що його палили живцем, або на ньому палили живцем. Щодо того, чи будуть особи притягнути до відповідальності, ну тут вже буде знов таки питання про те, що всі працівники колонії, весь персонал будуть відмовлятися від того, що нема, що в нашій країні, коли йдеться про катування, то стандарт доведення, він набагато вищий, ніж стандарт у звичайних кримінальних провадженнях. А свідчення засуджених, вони ж беруться? Звичайно. Але ж це, якби, розумієте, слово проти слова. І тут ми побачимо, чи слова декількох десятків засуджених переважують слова однієї або там декількох людей. Звичайно, це докази. 10 січня на сайті прокуратури області з'явилося повідомлення про розслідування за фактом перевищення службових повноважень у Харківській виправній колонії. Сьогодні Суспільному ситуацію прокоментував заступник прокурора області Сергій Шевцов. Будь ласка, подивимося, що сказав заступник прокурора. Встановлено, що під час вказаних заходів було спричинено тілесні ушкодження 22 засудженим особам. За попередніми даними, це легкі тілесні ушкодження. Останні пояснили, що вказані тілесні ушкодження були спричинені працівниками адміністрації колонії. Факт цей, як я сказав, вже перевіряється. І найближчим часом прокуратурою буде надана правооцінка. Якщо будуть встановлені підстави, то буде вирішено питання про повідомлення про підозру конкретним службовим особам вказаної колонії. 25 грудня минулого року керівництвом прокуратури області було проведено особистий прийом вказаної установи виконання покарань. Були прийняті на особистому прийомі засуджені особи. Ніхто з них не висловлював скарги стосовно вчинення якихось неправомірних дій з боку адміністрації установи. Тим паче спричинення тілесних ушкоджень. Вказаний факт нам стало відомо лише після 8 січня та під час виконання слідчих дій при допиті вказаних засуджених осіб. На сьогоднішній день в вказаному провадженні жодні особи ще не повідомили про підозру. Пані Айгуль, я знаю, що ви спілкувалися із засудженими, намагалися дізнатися в них про їхні медичні потреби і так далі. І є у вас певна думка склалася стосовно 25-ї колонії, оскільки от прокурор теж говорив, що ніхто нічого не скаржився, не повідомляв. От яке ваше враження? Ну, у грудні я їздила по колоніях харківських і моніторила доступ до медичної допомоги. Я спілкувалася з лікарями, спілкувалася з засудженими. І у 25-й колонії це була єдина колонія, у якої засуджені не хотіли спілкуватися, не хотіли говорити ні про проблеми, ні про хвороби, ні про що. Ні про те, що добре, ні про те, що погано. Взагалі, я гадаю, з чим це пов'язано? Було видно, що вони бояться, що їх попередили, що вони можуть не говорити, що це медична інформація, вона конфіденційна, але анкетування було анонімним, я це пояснювала. А в інших колоніях більш відверті були засуджені? Да, це по Харківській області мається на увазі. Да, дуже цікаві були розмови, діалоги, але тут вони було видно, що вони бояться. Я двічі їздила, двічі був один та же самий результат. Пане Геннадію, от чи були випадки на Харківщині доведення катування в колоніях, у судах? На моїй пам'яті такого не було.
було провадження в Генеральній прокуратурі України, тому що я особисто там ходив на допит, ну, як представник потерпілого, саме щодо 25-ї колонії. Це було в 12-му році, ну і там воно ще стривало. Чим воно закінчилось, я думаю, що нічим, тому що я знав. А Європейський суд з прав людини? Ну, Європейський суд з прав людини, він же по конкретних особах, ну, тобто, може винести, не було, я не пам'ятаю, неможливо інформацію взяти, ж, ну, от скажімо, за Ігуль весь час. Тобто, проблеми з 25-ї колонії були відомі в центрі, але ж той керівник колонії, який був, ну, там, один із керівників, він був переведений в іншу колонію, як зараз переведені зараз керівники. І тому воно, юридично, воно не закінчилося нічим. Як... Дякую вам за розмову. Це була тема дня на Суспільному Харків. З адвокатом, керівником Центру стратегічних справ Харківської правозахисної групи Геннадієм Токаревим та координаторкою регіональної мережі правової допомоги з питань ВІЛ СНІД Айгуль Мукановою спілкувалися про ставлення до засуджених у 25-й Олексіївській колонії Харкова. Дякуємо за увагу.